24 липня 1990 року синьо-жовтий прапор вперше замайорів над будівлею Київської міської ради. А вже за рік національний синьо-жовтий прапор урочисто підняли над будівлею Верховної Ради України. Сталося це на 10-й день після проголошення незалежності України, згадує народний депутат України п'ятьох скликань Іван Заєць. 4 вересня 1990 року на засіданні Верховної Ради депутати від Народної Ради запропонували узаконити та підняти прапор над українським парламентом. Але комуністичні сили чудово ж усвідомлювали, що в цьому світі правлять символи і знаки. І якщо над Верховною Радою вже буде майоріти синьо-жовтий прапор, то вже назад, туди, до червоно-лазуревого, до комуністичної системи, вже не буде ходу ніякого. І вони ясно, що противилися цьому. І коли ми ухвалили всі рішення, вони розбіглися із залу. Підняти прапор вимагав і велелюдний мітинг під стінами будівлі Верховної Ради. Після тривалих перемовин і ультиматумів депутати таки проголосували за доленосне рішення, а згодом затвердили постанову про державний прапор України. І національний стяг здобув офіційний статус. З того часу традиція підняття прапора не припиняється. В наших синьо-жовтих кольорах увесь досвід українського народу, пам'ять українців та шлях України, шлях, який ніколи не був легким, але який зробив наших людей такими. Саме такими. Такими сміливими, якими люди козацького роду були і будуть завжди. Такими сильними, які надихають весь світ, повертаючи не лише для себе, але й для людей інших народів впевненість, що у нашому світі все ж таки є місце для справедливості. Прапор України – це той символ, це той маркер, це той, як зараз модно говорити, паттерн, який сьогодні у всьому світі поєднується з Україною. Поєднується свободою, поєднується сміливістю українського народу. Український прапор – це та унікальна річ, яка першою з'являється на визволених українськими збройними силами територіях. Український прапор – це та річ, яка біля серця у кожного солдата, який йде в бій. Я глибоко переконаний, що найближчим часом настане той період, коли український прапор, як рівновеликий прапор, буде стояти в одному ряді усіх прапорів Європейського Союзу, усіх прапорів НАТО. Синьо-жовтий прапор завжди символізував шлях до волі. Він об'єднує покоління українців, які боролися за Україну і мріяли про незалежність. Кольори нашого стягу вперше поєднані у 1256 році на гербі міста Лева в Галицько-Волинському князівстві, а також на гербі Королівства Руського у 14 столітті. Поєднання синього та жовтого було і на хоругвах козаків війська Запорозького. Сучасний прапор уперше публічно продемонстрували у 1848 році у Львові, вивісивши над ратушею. Я впевнений, ви розумієте, що цей прапор буде майоріти десятки і сотні років. Я впевнений в цьому. Майже сторіччя тому наш прапор майорів над кораблями Чорноморського флоту. Синьо-жовтий прапор завжди з нашими військовими на шевронах у рюкзаках, на позиціях. Синьо-жовтий прапор майорів на Евересті, Говерлі, був у космосі, піднімався на п'єдестал разом з нашими олімпійськими чемпіонами. Із синьо-жовтим стягом проголосили Українську Народну Республіку та відновлення української держави у 41-му під проводом Степана Бандери. З національним стягом ми пройшли революцію на граніті, помаранчеву та революцію гідності. З ним ідуть у бій наші воїни і встановлюють його в деокупованих містах та селах. Цей стяг піднімав молодих хлопців на бій під Крутами.
цей стяг був при створенні першого українського уряду. За цей стяг боролися шестидесятники, і велика частина з них ціною власного життя і здоров'я захищали цей прапор. Це пам'ять про усі покоління, які жертовно боролися за Україну. Це пам'ять про, насамперед, в тому числі і про тих парламентарів, які пройшли тюрми і табори, які пам'ятні нас, несучи цей прапор у 91-му році. Для мене це пам'ять про В'ячеслава Чорновола, Левка Лук'яненка, про Михайла Гореня, тих людей, які вже не є з нами. І пам'ять про тих невинно убієнних людей, які сьогодні гинуть, наших воїнів, які сьогодні захищають зі зброєю в руках. Сьогодні прапор – найвідоміший символ України. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну наш державний прапор, як ніколи до цього, почав з'являтися у різних куточках планети, як знак підтримки та солідарності з нашою країною. Його встановлюють наші захисники у кожному звільненому від російських окупантів українському місті, селі та селищі. Слава Україні! Героям слава! Україна!